А як ми говорили, це досить така фенотипічна пластична культура соя. So by planting earlier, we will generally gain anywhere from 2 to 3, maybe even up to 4 extra nodes per plant. And this here would be a node where I'm pointing and these pods are placed. Тому, якщо ми сіємо раніше, ми можемо отримати 2, 3, а то й 4 додаткових вузлики або міжвузля. So, for example, if we get 2 extra nodes per plant and 3 pods per node and 3 seeds per pod, that's where this yield comes from. It's just the physiology. Тобто така фізіологія цієї рослини, що якщо ми ці вузли отримаємо додаткові там два вузла, в кожному вузлі по 3 стрічки, в кожному стрічці по 3 насінини, ось тоді ми і зрозуміємо, звідки береться ця додаткова урожайність. And this is the best kind of yield because it's free to the farmer. І це найкращий урожай для фермера, тому що він йому нічого не коштує в плані витрат.